Центральна виборча комісія напередодні зареєструвала кандидатами в депутати колишнього голову адміністрації Януковича Андрія Клюєва та відеоблогера Анатолія Шарія. Того ж дня люди, обурені таким рішенням, вийшли з пікетом на столичний Майдан. Учасники акції запалили фаєри та вимагали скасувати реєстрацію цих кандидатів. Центрвиборчком рішення поки що не прийняв. А ось голова Офісу президента України відреагував наступним чином. Хочемо зауважити, що екс-міністра економіки пана Порошенка та екс-першого віце-прем'єр-міністра з питань економіки пана Клюєва поєднують роки спільної роботи в уряді. Тому вважаємо, що всі вимоги мітингувальників слід направити до керівництва однієї політичної партії, яка зацікавлена в дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Хочемо наголосити, що на сьогоднішній день відбувається активізація аудиту та діяльності пана Порошенка і його оточення щодо розкрадання бюджетних коштів.